Про ситуацію, власне, на цьому напрямку. По скільки разів на день зараз окупанти намагаються штурмувати місто? Як вони просуваються? І що з нашими силами оборони? Зі зведеної обстановки можна сказати, що там дуже важкі бої і борються відповідно за кожен метр міста Бахмута. Враховуючи той факт, що ми знаходимося на флангу на бахмутського напрямку, у нас минула ніч пройшла плюс-мінус спокійно через погодні умови, які з вчорашнього дня тут йде дощ. Він, правда, не дуже сильний, але він постійний, тому це унеможливлює нормальної аеророзвідки противником наших позицій і відповідно не може корелувати з нормальною артилерія їхня. Орлани вони не запускали в небо, але це також і ми не могли нічого робити, тому плюс-мінус ця ніч пройшла досить спокійно. Все, що ми можемо спостерігати зараз і спостерігаємо, вчорашнього вечора у них була зміна людей, вони провели ротацію на своїх позиціях, також запросили певну кількість БК, а також, як на диво, і дуже смішна ситуація нашого противника, це те, що їх заставили сфотографувати свої позиції і перенаправити фотографії в вищестоящий штаб десь до рівня батальйона, тому що орієнтовно у них прибуде хтось з генералів чи якогось вищестоящого штабу для огляду цих позицій. Тобто російські війська продовжують свою традицію, знаєте, замилювати губи, там очі, екрани і все, що тільки можна, тому що на війні фотографувати позиції це вже дуже смішно. Тим більше, що ми можемо перехопити їх і все таке. Михайло, я правильно зрозумів? Тобто вони мають бути зразково показовими для того, щоб приїхало керівництво і побачило, як все красиво. Так. Тобто ми не можемо сказати, яка певна кількість позицій, але то, що там якась все-таки має бути зразкова, це повинно бути відзнято, і фотографії повинні були відправити вище, там до рівня батальйону, і в очікуванні їхньої перевірки на позиціях. Чи зайде їхній генерал на позиції, чи не зайде, це вже інше питання. Але сам процес, ну, у них такий досить хороший. Тобто вони або п'яні їздять, або починають фотографувати щось. Ну, у них нормальна ця вся історія, тому нехай так і продовжують, ми будемо поступово і планомірно їх нищити. Михайло, я вам пропоную запропонувати їм надати свою допомогу, так? Запропонуйте їм, можливо, їм треба помалювати парєбріки або побілити дерева. Я думаю, що генерали... Ми думаємо, що вони дійдуть до цього рівня, тільки нехай дощ зупиниться, тому що зараз просто дощі і нема змісту, якби білити, але вони, можливо, дійдуть до цього. Ще листя і траву фарбувати можуть, ви ж пам'ятаєте ці ролики. Так, можуть, тому що листя не буде, ну, верніше, посадки, там, де йдуть бої, вони не будуть цього року зелені, поки там не відновиться все. Також ми спостерігаємо сильне укріплення фортифікаційних споруд противником. Вони підготували першу лінію оборони, другу лінію оборони, готують третю. Йде постійне мінування можливих проходів піхоти. Тому противник готується до контрнаступу сил оборони України, чи там до нашого, чи до інших підрозділів. Вони, ну, ніхто ж не знає, де цей контрнаступ буде, але противник дуже сильно боїться. Підрозділи Сили Свободи спільно з підрозділами Національної гвардії бригади «Рубіж», всі, які тримають оборону, ведуть планомірний вогонь по знищенню сил противника. Хлопці налаштовані дуже позитивно, ніхто не збирається відступати, всі будуть стояти до кінця. І з метою тільки єдиною знищити нашого противника вічно і відвоювати всю територію, яка була до 91-го року. Михайле, от ви згадали, зокрема, на початку нашої розмови про фланги, про те, що ви, власне, там знаходитесь. І от я хотів запитати про той особовий склад, який зараз ви спостерігаєте на флангах. Тому що напередодні ватажок вагнерівців, Пригожин, він сказав про те, що він якраз от ці такі фланги він передав Міноборони РФ. Чи бачите ви зміну складу військових на цих флангах? Хто там зараз? Чи залишились ще вагнерівці? Чи, можливо, вони вже закінчились? На нашій смузі, походу, є три підрозділи. Один – це регулярний військ Російської Федерації, який десантно-штурмова бригада, тому що чути по перехопленню радіоефірах певну систему управління військового, яка здійснюється тільки в штатних підрозділах. Також є якась частина Вагнера і ще один підрозділ невідомий, ніхто не може його поки що ідентифікувати. Ну, можливо, це ті, хто п'яні їздили тут недавно, що, тобто взагалі не керовані.
Відчувається сама система управління, ну і це досить так різниця між Вагнером і між іншими там мобілізованими підрозділами, тому що регулярні війська є регулярні. Але не дивлячись на це все, у противника спостерігається така проблема, як зв'язок, тобто відсутність хорошого, стабільного і постійного зв'язку. Вони не можуть нормально його налагодити вже там протягом 5 чи 6 днів. Це відповідно йде нам на руку, тому що управляти трьома різними підрозділами і входити в взаємодію без стабільного зв'язку, це є великою проблемою для противника. Але нам це знову ж таки йде на руку. Можливо, з певною ситуацією буде перекинути сюди більше регулярних військ, а те, що казав їхній лідер, там чи хто там, чи ВК Вагнер, що він віддає там управління регулярним військам, ну це ж абсурд. Хто він такий? Мабуть, йому просто з Генерального штабу російської там Збройних сил Російської Федерації дали вказівку передати там фланги чи передати певні смуги. А не самі вони ж не можуть такого робити. Вони ж все рівно в тій чи іншій мірі підпорядковуються регулярним військам Російської Федерації, тобто їхнім штабам, їхнім командирам. Тобто абсолютно таке, як він собі там Пригожин заявив, що він щось там може комусь передати. Ну він може тільки передати в своїх підрозділах, всередині своїх підрозділів. А так зовні десантно-штурмовій бригаді, це думаю, ні. Це все лише політичний хід його такий, що він щось там вирішує. А от власне ви сказали про те, що вони мають проблеми зі зв'язком. А ви побачили в умовах бойових дій, що в них є зміни в системі комунікацій. А чи побачили ви зміни в системі ведення саме бойових дій? Чи змінилася якась інтенсивність? Змінилось коригування артилерії і безпосередньо сама артилерійський вогонь. Тобто регулярні війська ведуть більш ефективно, більш прицільно і краще коригують стрільбу артилерії та мінометів. Тобто все у всьому змінилось, питань немає. Всьому так, тому що вони більш навчені краще, ніж там Вагнер чи інші якісь підрозділи. Ну, зброя, боєприпаси в них є, я так розумію. Є обмеження по боєприпасах іменно для артилерії, тому що вони здійснюють певну кількість пострілів. Потім ми чуємо в ефірі, як із перехоплення, як їхній командир дає команду на припинення вогню, тому що навіть йде такий вислів, що економимо боєприпаси, ми маємо певний ліміт. Тобто вони мають певний ліміт боєприпасів артилерії на даний момент. І також ми ж перехопили їхні радіоефір, де вони отримують не тільки Мосіна. Ну, тобто це дуже досить застаріло. 48-го року Мосінки виготовлення? Може десь того, а може ще раніше. Тобто не зрозуміло, для чого їм це. Дякую, Михайле. Я вам дуже за цю розмову і за те, що знайшли, попри ті умови, можливість долучити і поінформувати людей про стан справ на Бахмутському напрямку. Дякую вам за вашу роботу, за службу. Дякую вам, слава Україні. Героям слава. Михайло Крижанівський, командир батальйону Сила Свободи, підполковник Національної гвардії України, був з нами на зв'язку.